Що найвища посадова особи держави збагатились на тому, що ми всі стали бідніше на падінні гривні, так інше. 50 мільйонів тільки від падіння гривні заробили на ОВГЗ, то про це ніхто не говорить. По-друге, акцент. Дуже гарно зробили політичну технологію і всю каналізацію спустили тільки на парламент. Повірте, якщо би побачили по суддям, по прокурорам, заметьте, адміністрації президента нет, Кабміна нема, хоча деякі не міністри... Ви дайте журналістам время, ми все покажемо. Ні, я хочу сказати, я сама готова вам в цьому допомагати і по парламенту всьому. Ні в цьому питання. Третє питання. Чи гарно, що пройшла електронна декларація? Гарно. І целька, хочу ще раз наголосити, це цей парламент її проголосував. Я можу вам сказати, знаючи парламентську роботу, що дуже рідко була би можливість його провести. Ми проголосували це, взявши на себе відповідальність. І хочу сказати, вона була недосконала, її треба змінювати. Як аудитор, говорю вам, там нема повноти для аналізу, там нема, наприклад, твоїх затрат. Практичної. Там, якщо твоя сума перевищує тільки кожен платіж 5 тисяч гривень. Тобто комунальний вже не показували. 60. Там Єгор Соболєв внес путані... 60 тисяч. Ні. Комунальні затрати. 60 – це інша. 60 – це... Видатки. Якщо, видатки. Ти, розділ, якщо ти купуєш вже подарунок, отримуєш 60. А якщо комунальний, один платіж 5 тисяч. Ні, там для всіх витрат. Я готова вам показати. Ну, я ще раз говорю. Коли ваш Єгор Соболєв вніс до доходів депутатські, які 164 стаття податкового кодексу говорить, що з них не сплачуються податки, і це не є доход, це іскусственне завищення доходів депутатів. Є багато питань, але це друге, ми це доробимо. Найголовніше є початок. Я підтримую пана Березу в тому, Александра, що це не є нелюбати... А як ви оцінюєте негативні наслідки від цього? В тому числі і для себе. Я зараз скажу, як далі рухатись. Це не є нульова декларація. Хоча я телефонувала Южаніній, вони в порушення закону ввели в програму, що коли ти заносив новий, у мене об'єктів нових не було, бумажна і така соответствують, писала, що ви вперше це декларуєте. Це є признак нульової декларації. Але вона не може бути нульовою. І вона, якщо у тебе 1ДФ справка, не треба думати, як перевіряти. Є нормальний аудиторський спосіб і розуміння. У кожного з нас з вами, у кожного присутніх, з 98-го року є історія. З 98-го року написано, скільки ти отримав доходів і скільки ти сплатив податків. Якщо ця сума в тебе є нормальна, тебе ніхто ніяких кримінальних проваджень не зможе. Ну, а якщо скажу, що ці деньги появились за 3 дня до 98-го року? Ні. Це можна теж перевірити. Але хочу вам сказати найголовніше, що я розумію. Я розумію, і оце не сприйняття людьми при такої зараз бідності і проблемі. Зараз іще ж не прийшли жовтневі платіжки. Наприклад, у моєму сину за однокімнатну прийшло от вчора 3600. 3600. Ми сьогодні про це розглядали. Це перепрошую, це буде гірше, це буде такий шок. І люди дійсно сьогодні переживають.